Проблемні питання Харкова та області обговорили учасники засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. У фокусі уваги – відновлення пошкодженої інфраструктури та житла громадян, а також підготовка до опалювального сезону, зазначив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Окрім того, обговорили питання освітнього процесу, доступу мешканців до закладів охорони здоров'я та надання медичної допомоги, підтримки підприємців малого і середнього бізнесу, які працюють у регіоні. Військове ПДФО, який планують вилучити у місцевих бюджетів, планує спрямувати на розробку дронів та військової техніки. Про це в ефірі телемарафону розповів голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. При цьому традиційні доходи місцевих бюджетів ніхто перерозподіляти не буде, додав народний депутат. У бюджетів є ті доходи, які є у них традиційними. І ніхто ці традиційні доходи у місцевих бюджетів не забирає. Але вибачте, в країні війна. І фінансування Збройних сил – це питання центрального бюджету. У нас не повинна бути взагалі дискусії і альтернативи. Все повинно йти через державний бюджет, бо йому відніше, як розподіляти ці гроші. І вся картина йому, і Міністерство оборони, і Міністерство фінансів, вона видна. І жорстко фінансувати армію, а не влаштовувати оці показові виступи місцевого самоврядування щодо благодійності за чужий кошт. Зловживань у використанні Україною міжнародної військової допомоги немає. Про це в ефірі телемарафону заявила очільниця парламентської ТСК з моніторингу отримання і використання міжнародної матеріально-технічної допомоги під час воєнного стану Олександра Устінова. Народний депутат додала, що такого висновку також дійшли і партнери, які відповідну підтримку надають. Насправді зловживань немає, і я можу сказати, що цього самого висновку дійшли і американські партнери. В нас півроку тому приїжджала велика така контрольно-ревізійна комісія на чолі з генеральним інспектором Пентагону, який потім засвідчував, давав свідчення в Конгресі, що вони не знайшли порушень використання України зброї. Наступного року фінансування сфери охорони здоров'я буде збільшено на 24 мільярди гривень в порівнянні з минулим, повідомляє голова профільного комітету Михайло Радуцький. За його словами, команда президента в останні роки системно працювала над тим, щоб поступово збільшувати фінансові наповнення в цій сфері. На 2022 рік до бюджету заклали рекордні показники, що дозволило підвищити медикам зарплату до рівня, визначеного президентом – 20 тисяч гривень для лікарів, 13,5 тисяч гривень для середнього медичного персоналу. Навіть під час війни уряду разом із міжнародними партнерами вдалося зберегти стабільне фінансування медицини. Відновлення України відбуватиметься за новими підходами. Цей процес буде повністю цифровізовано. На цьому наголосила очільниця парламентського комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування в ході відкритого діалогу з громадами Львівщини. Саме громада буде вирішувати, де будуть надані, наприклад, ті ж самі майданчики під розвиток або індустріальних парків, або під розвиток інших інвестиційних проєктів. Саме громада буде вирішувати, де вона буде будувати нове житло для своїх мешканців. Тому на сьогодні наше основне завдання, як і комітету, так і міністерства, максимально дати громадам такі інструменти для того, щоб вони зібрали дані. І зараз у кінці року буде вже запускатися геоінформаційна система, вона буде ще працювати в такому дослідницькому режимі, але вона зможе збирати багато показників, які ляжуть потім в основі прийняття рішень. Влада працює над розробкою багатомодульної системи відбудови та розвитку ОТГ за участю міжнародних партнерів. В Україні набирає популярності вітчизняна система DREAM. Ще дві нові програми щодо соціальної підтримки містян буде презентовано на Львівщині. Львівська обласна військова адміністрація, зокрема, продемонструвала платформу, яка нам моніторить стан речей не тільки на рівні кожного муніципалітета, а на рівні кожного старостинського округу. Крім того, була презентована платформа по співробітництву, куди, я думаю, крім Швеції, яка вже активно на ній працює, доєднається безпосередньо і Литовська Республіка. Сподіваюся, що це буде сприяти не тільки нашій взаємній інтеграції і дружбі, а ми дуже вдячні Литві за ту велетенську допомогу, що вона здійснює по відношенню до нашої держави, особливо від початку повномасштабної агресії. Міжнародна підтримка, участь громадськості та сприятлива податкова база є важливою умовою розвитку та відновлення ОТГ.
Уряд ініціює інвентаризацію всіх податків, зокрема військового ПДФО. Громади мають, наприклад, 50% віддавати в бюджет або на військові частини. Тобто цей ліміт треба встановити, але це не робиться посередині року, тому що є багато видатків, є дефіцит освітньої субвенції, яку треба фінансувати громадам. Вони планували цей рік, тому я думаю, що це дуже потрібне питання покупки дронів і так далі, це треба робити, і на це є кошти, фінансове забезпечення військових, але це потрібно робити в правильному руслі, під час діалогів, консенсусу, основуючись на довірі. Від самих громад лунає одна з пропозицій – закріпити на законодавчому рівні, щоб як мінімум 50% того військового ПДФО вони відразу скеровували на потреби армії, а іншу частину вже могли використовувати на ті чи інші речі, які вони забезпечують у громадах. Я нагадаю, що в тому числі серед інших видатків вони забезпечують, зокрема тут на Західній Україні, ВПО, вони забезпечують сім'ї, члени родини яких воюють, сім'ї полонених, сім'ї, які, на превеликий жаль, втратили когось у зв'язку з війною. Тому видатків у громад є дуже і дуже багато. Питання врегульовувати треба, але тільки за участі органів місцевого самоврядування. Зміни податкових правил посеред бюджетного року негативно позначаться на розвиток територій, вважають учасники заходу. А тому, на їхнє переконання, податкова система має стати більш прогнозованою.